Вітаю вас у новому блозі. Дякую, що завітали на мій канал. На дворі повітря опустилось до мінус 15, мінус 18. Дуже холодний цей тиждень. Я знову займаюсь домашніми запасами, морозильну камеру, а також готую щось смачненьке для своїх рідних. І сьогодні хочу поділитись з вами дуже простим, але оригінальним рецептом десерту. В неділю у нас був останній день зимової ярмарки. Я була в центрі міста і ще раз пройшлась, подивилась, погуляла, зловила себе на думці. Тільки недавно готувались, чекали свят і вже швиденько все пройшло. Не забувати, що Різдво і Новий рік – це не один день, а цілий сезон. Це час, коли треба присвятити його для своєї сім'ї і своїх близьких. Це є одним із ключів до спокою, тиші у спілкуванні з нашими рідними. Це та важлива місія, яку ми зароджуємо в своїх сім'ях і передаємо наступному поколінню. І тепер до домашніх справ. Наліпила варенички, буду морозити. Цього разу робила начинку з картоплею з сиром і з кислої капусти. Морожу десь одні сутки, на другий день виймаю, гарненько їх розділюю і складаю в мішечок. Стараюсь обов'язково на другий день розділити і по одній штучці скласти в кульочки, так вони краще зберігаються, тому що як наморозяться разом на розносі, тоді тяжко їх розділити. А так кожне окремо і добре собі вариться і можуть зберігатися стільки, скільки потрібно в морозилці. Також зробила голубці, наморозила також їх на розносі. І кожний окремо розділяю, складаю так само в кульочки, а потім буду собі тушити стільки, скільки мені потрібно. Коли більше, коли менше, зробила зажарку і готова страва. А це моя декорація різдвяна, моє різдвяне містечко, яке я зробила. Кожного року стараюсь додати щось нове і створюю сама такі собі композиції. Зараз в магазинах проходять зимові знижки. Я була в Пепко і взяла на акції дві наволочки. Мені сподобався дуже орнамент. Якраз маю такі подушечки такого розміру. Купувала їх в магазині Ікея, дуже задоволена ними. І ці наволочки підійшли дуже добре до них. Наволочка пошита досить із сухої тканини. Позаду гарно вшита блискавка. Дуже вийшла мені така гарненька, пухнаста подушечка. А орнамент виглядає, як вишивка гладі. Люблю замінювати подушки на диван по сезонах,
або до якогось свята, це освіжає кімнату. Найбільше такого текстилю і декору можна купити в таких собі економ-варіант в магазинах Pepco, Lusk, IKEA, Teddy, Nananano. Особливо, коли є сезонні знижки, дуже є гарний і цікавий вибір. А тепер приступаємо до приготування десерту. Я була на день народження чоловіка своєї коліжанки. Надюша, тобі величезний привіт! І скуштувала цей божественний десерт. Саме таким він мені видався. Він насправді має дуже гарний смак. І такий на початку навіть і не зрозумієш, з чого він зроблений. І як ви побачили, готуємо яблучка. Я їх перемила всіх, розложила сушитися і тепер очищаю шкоринку. Після того, як очистили яблучко, потрібно з середини, з одної сторони, наполовину так достати, щоб виняти зернятка і ті грубі перетинки. Я спочатку думала, буду чистити вбирачкою, це її називають економка, чи ще якось може по-другому, але взяла ножа, мені ножичком зручніше. Завжди, коли я десь в гостях, чи десь в якомусь кафе, побачу чи спробую щось нове, що мене зацікавить, обов'язково беру рецепт і пробую робити вдома. Те, що мені особисто дуже до вподоби і до смаку. І обов'язково хочу ділитися з вами. Також собі, якщо сподобається, спробуйте. І не забудьте поділитися своїми враженнями. А також, може, у вас є якісь цікаві рецепти, можете написати мені в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Ми тут для того, щоб спілкуватися і ділитися своїми ідеями. Я очистила свої яблучка, беру скляні формочки, застеляю їх пергаментом, буду ставити яблучка і начиняти шоколадом. Ви можете використовувати будь-яку форму, яка є на вашій кухні.
Не роби так, Захарчику, візьми салфетку. Тепер приготувала готове слоєве тісто, французьке називається, для випікання. І кремова шоколадна намазка з горіховим смаком. Купувала все це, і крем, і тісто в бідронці. А тепер буду наповнювати яблучка шоколадним кремом. Для начинки можна використати різні види, наприклад, орішок і залити згущеним молоком. Можна взяти варення, сливове, я так думаю, вишневе, абрикосове або з полуниці. Тут вашій фантазії немає меж. Можна тільки розширити різні смаки. Я показую те, що скуштувала, і мені дуже це сподобалося. Це поєднання вмлівшого такого добре яблука з шоколадом в слоєвому тісті. Просто the best! Розгортаю слоєве тісто і будемо його різати на полосочки десь приблизно до 1,5 см, не грубші. Я пекла 14 яблучок, в мене пішло 4 пачки тіста. Я спочатку взяла 3 полосочки, але потім так подивилася, щоб було воно тісто щільніше кругом яблучка, і робила по 4 полосочки. Загортала яблуком. Ось так, розклавши полосочки зірочкою, ставила посередині яблуко і загортала його кінчики полосок до серединки. Чуть-чуть потім кінці так притиснула і ставлю в формочку. Ось такі гарні клубочки в мене вийшли. І будемо їх запікати. Духовка має бути нагріта до 180 градусів. Запікала я приблизно десь хвилин 40.
але це залежить від сорту яблук. Коли яблучка в духовці сидять вже десь до півгодини, пробуйте їх всередині шпажкою. Яблуко має бути добре-добре розімлівше, не те, не тверденьке, тісто слоєве випечене, тоді можна їх виймати. Припудрила свої клубочки цукровою пудрою, зробила чайочок і можна смакувати. Ще раз повторююсь, це поєднання печеного яблука, шоколаду, слоєвого тіста саме те. Смакувати його найкраще у гарячому вигляді. Дуже раджу вам спробувати. Смачного! І з нетерпінням буду чекати ваші відгуки. Дякую, що провели цей час зі мною. До нових цікавих зустрічей на моєму каналі. Захарчику також дуже сподобалось яблучко, він собі смакував з молочком.